Трамп втрачає, а Гарріс поступово набирає. Попереду ще найгарячіші місяці передвиборних перегонів і, як мінімум, ще одні дебати. 10 вересня кандидати у президенти США Дональд Трамп та Камала Гарріс проведуть дебати на телеканалі ABC. Я рада, що він нарешті погодився на дебати 10 вересня. Я з нетерпінням чекаю на них і сподіваюся, він прийде. Я рада обговорити додаткові дебати, але вже після 10 вересня. Саме телеканал ABC стане першим і поки невідомо, чи останнім місцем зустрічі Трампа та Гарріс. Оскільки кампанія діючого віцепрезидента повідомила, що вони не погодяться на дебати під протекторатом прореспубліканських Fox News, які мали відбутись 4 вересня. Я все ж таки хочу провести з нею дебати. Я гадаю, що для країни важливо, щоб ми дебатували. Результати останніх загальнонаціональних опитувань у США показали, що Гарріс продовжує збільшувати відрив від Трампа. 42 проти 37% голосів. Вона на общому національному рівні у неї на 5% більше, ніж у Трампа. Причому вона виграє практично во всіх штатах, які колебляться і які, як правило, определяють результати президентських виборів в Сполучених Штатах. Незважаючи на зростаючу перевагу демократки, дебати, на думку експертів, наразі потрібні як Трампу. Делав подобне заявлення, що я не збираюся з нею общатися там і так далі, але, видимо, його змогли переубедити, що без участі в дебатах, ну, йому точно гайки в політичному плані, оскільки частина електората, ну, просто не пойме, чому він від цих дебатів відмовився. І він вважає себе дуже же харизматичним, уверенним політиком, который умеет вести дебаты и думает, что на этих дебатах он сможет показать, что он как был лидером, так в принципе лидером и остается. Так и Гарріс, який, на відміну від того ж Байдена та Трампа, треба продемонструвати своєму виборцю компетентність та підготовленість до такої важливої та складної посади. Адже саме у ці точки походу передвиборної кампанії і битиме трампійський фланг. Гарріс для дебатів зі мною не вистачає розумових здібностей. Вона може читати з телесуфлера, але не може відповідати експромтом. В цілому ж, у момент, коли кандидати йдуть, що називається, ніздря в ніздрю, важливість дебатів в американських реаліях переоцінити неможливо. Адже як-ніяк, саме за результатами попередніх дебатів між Трампом та Байденом, демократи замінили свого кандидата. Ті, хто демократи, ті, хто республіканці, вони вже определились своїх предпочтеннях і дебати на їх позицию вряд ли могут поменять. А вот неопределившиеся, да, могут сделать свой выбор в пользу того или иного кандидата. И в этом уникальность будет этих дебатов, потому что таких неопределившихся в Соединенных Штатах очень много. Телевизионные дебаты кандидатов в президенты – самый той захід, до якого буде підвищений попит у невизначених. А найчастіше саме такі невизначені штати і визначають переможця президентських перегонів.